Перед чемпіонатом Європи спортсменки пройшли три збори. Також позмагалися в турнірі, який відбувся у Польщі. Попри підготовку, каже бронзова призерка Юлія Гончаренко, нагорода далась нелегко. Це був дуже відповідальний чемпіонат. Я довго до цього готувалася. Перший бій я боксувала з представницею Італії. Я перемогла її з рахунком 4-1. У півфіналі я зустрілася з представницею Росії. Змагання проходили на досить високому рівні. Всі спортсменки були гарно підготовлені до нього і легко не було. Я дуже сильно переживала і, напевно, через це я не змогла показати всього, що я вмію. Я знаю свої помилки і на наступному чемпіонаті сподіваюся взяти золоту медаль. Анжела Кварцяна – вихованка Коломийської районної спортивної школи. Поєдинок з польською боксеркою приніс їй бронзову медаль. Тренер дівчини Василь Кондрат розповідає, що дівчата виступають в олімпійських вагових категоріях. Наші дівчата – в олімпійських вагових категоріях. А олімпійські вагові категорії – це, само собою, є престижно і більше учасників є. За словами старшого тренера збірної України Сергія Данилова, це найбільший чемпіонат серед юніорів. Участь в ньому взяли 600 спортсменів, серед них 200 дівчат. Каже, бронза – це лише перші кроки спортсменок. Це їхні перші кроки, перші ступеньки, де вони себе поки що зараз як авансом мають третє місце. Ми будемо надіятися, що подальша робота, ми виразимось медалями на Олімпійських іграх. Це наші мрії, основні бажання – стати чемпіонами світу і чемпіонами Олімпійських ігор. Сергій Данилів розповідає, що в понеділок спортсмени позмагаються на турнірі в Угорщині. У вересні в Болгарії чотири прикарпатські спортсменки боротимуться за медалі на чемпіонаті світу серед молоді. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, UA Карпати.